Тетяна Завада розповідає, зараз служить у 9-му полку оперативного призначення Національної гвардії. Працює начальницею лазні в іншому військовому містечку. Тут доволі часто буваю. Приїжджаю і за документами. Ось сьогодні вихідний, тому вирішила побувати у частині, якій надане ім'я мого чоловіка – Богдана Завади. Ставлення до мене з боку командирів дуже добре. Завжди цікавляться справами та допомагають. Тут у військовій частині 3029 встановлений пам'ятник загиблим за незалежність держави військовослужбовцям Національної гвардії України. А у центрі культури та дозвілля військового містечка номер 1 9-го полку оперативного призначення Нацгвардії у 2018 році відкрили кімнату історії. Окреме місце в експозиції присвячене пам'яті подвигу колишнього військовослужбовця цього полку лейтенанта Богдана Завади. Про це журналістам Суспільного розповів голова ветеранської організації частини 3029 Юрій Рубан. На експозиції представлені особисті речі, нагороди, документи, які свідчать про освіту. Це предоставлено, значить, родиною нашого героя. Тут зустрічаємо і учнів, а також і військовослужбовців. Приходять до нас ветеранам, передається досвід і той дух героїзму, який проявили наші хлопці на сході в війні. Нагадаємо, Богдан Завада загинув 16 липня 2014 року під час виконання службових обов'язків на блокпосту поблизу прикордонного села Маринівка Донецької області. Українських військових атакували близько 100 бойовиків на бронетехніці з боку сіл Степанівка та Тарани. Під час бою Богдан Завада прикривав особовий склад та відстрілювався з протитанкового гранатомету. Підбив ворожий БТР та знищив 10 терористів, чим допоміг перегрупуватися бійцям на блокпосту та врятував їм життя. Указом президента України від 19 липня 2014 року Богдану Заваді посмертно надано звання Герой України. Родинна реліквія «Зірка Героя» зберігається вдома у спеціально обладнаному сейфі, розповіла вдова. Та витяг з наказу за мужність та самовіддані дії, виявлені під час виконання своїх службових обов'язків та з метою збереження пам'яті про військовослужбовця, зарахувати навічно лейтенанта Заваду Богдана Олексійовича до списку особового складу механізованої роти спеціального призначення військової частини 3029 Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Это получается на всіх построєннях, на всьому завжди произносять його фамілію. Я зараз дивлюся, у вас руки тремтять. Так. Тетяна Завада каже, батьки Богдана Валентина Борисівна та Олексій Федорович уникають публічних заходів, пов'язаних із ушануванням його пам'яті. Позиція мами не змінилась. Позиція матері не змінилася. Я тепер вже як мати, теж військовослужбовця, її прекрасно розумію. Вона живе думкою, що не поховала сина. І досі сподівається, можливо, на якесь диво, що син ще повернеться. Батько, мабуть, змирився. Вони намагаються ніде не фігурувати. Їх можна зрозуміти. Син Богдана Завади Олексій зараз на шляху продовження справи батька, каже Тетяна. Він навчається на першому курсі Харківської національної академії Національної гвардії України. Був у частині і мені це подобалось. Пішов на контракт спочатку, прослужив десь півроку, поки готувались документи, а потім вступив до Академії Національної гвардії. У мене є мрія продовжити військову династію своїм прикладом. Спробую не підвести. На честь Героя України Богдана Завади у 2016 році перейменували вулицю Мікояна у Шевченківському районі. Тут, на будинку номер 22, де його родина отримала квартиру, розмістили інформаційну дошку. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.